У Черкаському національному університеті відзначили студентів та викладачів, які надають важливу допомогу області. Заклад відвідав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він передав слова вдячності і вручив спеціальні грамоти. Ці непрості часи ваш заклад і взагалі студентство, молодь і науково-педагогічні працівники, всі освітяни відіграють надзвичайно велику роль з точки зору підтримки наших Збройних сил, нашої держави у цій непростій ситуації з агресором. Ми вважаємо, знову-таки, вас запорукою нашого майбутнього, твердого майбутнього, патріотичного. Це саме тут звучать всі слова і Богдана, і Тараса, і вони проникають в свідомості всіх студентів, і навіть, можливо, інших людей, які трошки десь несвідомі того, що відбувається в нашій країні. Я переконаний, що саме ви – це колиска проникнення у свідомість наших громадян відносно того, хто ми є, де ми є і чим, можливо, закінчиться ця вся історія. Співпраця між закладом і обласною адміністрацією триває вже давно. Працівники установи і студенти беруть активну участь у подіях, що відбуваються зараз у країні. З перших днів війни університет надає допомогу переселенцям, долучається до волонтерської діяльності та виконує багато іншої суспільно важливої роботи. У нас з перших днів війни налагоджена конструктивна співпраця із військовою адміністрацією області. І, безумовно, всі завдання, які ставляться, ми стараємося виконати. Ми порахували, що десь до 9 тисяч квадратних метрів ми вже виготовили сіток, ще інші речі виготовляємо. Ми приймаємо переміщених осіб, у нас багато проживає переміщених осіб, ми їх всім стараємося забезпечити. Власне кажучи, є й інші напрямки співпраці. Студенти та науковці в Україні завжди були однією з найпотужніших національно-патріотичних сил. І нинішній час лише підтвердив це.